До першої перерви за регламентом депутати обласної ради розглянули третину питань порядку денного. Цього разу їх, як ніколи, багато, більше 60. Всупереч традиції розпочали не з депутатських запитів, а з кадрових питань. Майже без обговорення затвердили 3 звільнення і 13 призначень на посади, більшість з яких – директори будинків-інтернатів для громадян похилого віку та інвалідів. Докладніше обранці обговорили пропозицію про звернення до Верховної Ради України та Кабміну щодо добудови 3-го і 4-го енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Перед початком будівництва нових енергоблоків спільно з місцевими органами влади виконати всі заходи, які передбачені українськими законами, а саме виділити кошти в обсязі 10% від суми, що інвестується в будівництво 2 ядерних установок на будівництво об'єктів соціально-культурного призначення. Сьогодні кошторисна вартість 3-го, 4-го енергоблоку, за попередніми даними, 6 мільярдів доларів. 10% – це майже 3 мільярди гривнів. Звернення підтримали і голова обласної ради, і більшість колег-депутатів. А от як планують витратити додаткові бюджетні гроші, на сесії повідомив головний фінансист області Сергій Панюшкевич. В минулому році через певні обставини 7,6 мільйона кредиторської заборгованості залишилось за по звіту державного казначейства. Тому в першу чергу, звичайно, покривається ця заборгованість. Слідуючим пріоритетним напрямком є охорона здоров'я. На галузь охорони здоров'я виділяється 8,8 мільйона гривень. Для проведення капітальних ремонтів, приміщень, благоустрій території виділяється 2,5 мільйона гривень. Фінансове питання викликало в депутатів чимало нових пропозицій. Зокрема, обранці пропонували не витрачати 1,5 мільйона гривень на скульптуру, яку планують встановити перед фасадом будинку рад. За проголосувала меншість. Сьогодні Хмельниччина має розвиватися не тільки в виробничому плані, а і ми маємо презентувати нашу область як таку, яка має і скульптури, і історичні пам'ятки, щоб до нас приїжджали і могли, як ти казав, дивитися і бачити щось, а не цю сіру площу і цей чорний квадрат. Власну думку щодо запропонованих змін до головного фінансового документу області на цей рік висловив і голова обласної ради Микола Дерекот. Поділ бюджету повинен йти автоматично в розрізі того, яке наше бачення в розвитку нашої області. Тоді ніколи в нас не появлялося, чи нам треба на одну медицину, чи нам треба на освіту, чи на друге, чи на третє. Питання повинно бути відображено в програмі соціально-економічного розвитку всіх територій нашої області. Результати виконання торішньої програми соціально-економічного розвитку області спричинили і критичні зауваження. У 2010 році нам вдалося перевиконати бюджет. А це для нас означає одну просту річ, що ті програми, які стосуються соціального захисту населення, ті програми, що стосуються забезпечення малозахищених верств населення, що стосується сфери освіти, охорони здоров'я, повинні були би закриті в повній мірі. Саме в 2010 році вдалося усунути ряд негативних тенденцій, відновити економічне зростання. Це, мабуть, саме головне те, чого ми хотіли досягти. Назву декілька цифр. Розвиток промислового виробництва. Можливо, приріст невеликий, близько 5%, але на фоні майже 24% мінусу у 2009 році. Новий своєрідний план розвитку краю вже на цей рік також розбирали прискіпливо. Авторам програми довелося навіть переконувати колег-депутатів у власній правоті. Єдиний раз за всі рази, скільки я знаю, ця програма складалася з урахуванням усіх пропозицій дорожніх карт кожного району. Кожен голова державної адміністрації району, районної ради представляли своє бачення розвитку на найближчий час, і всі ці пропозиції враховані в сьогоднішній програмі. Вони обговорені і вкладені сюди. Те, що було не виконано в програмі соціально-економічного розвитку за 2010 рік, все до єдиного пункту враховано в програмі 2011 року. Все до єдиного пункту. Якщо було десь недопрацювання у 2010 році, все враховано в 2011 році. Але на майбутнє хотілося б теж, щоб не було дискусій, тут ви щось не допрацювали, тут ви щось не зробили. Будь ласка, давайте будемо працювати разом над програмою соціально-економічного розвитку 2012 року.
Голова обласної ради Микола Дерекот зауважив, що документ має і слабкі місця, як і кожна програма, і наголосив, аби розробити ефективний план розвитку області, необхідно максимально врахувати потужні зміни в її економіці. Якщо взяти складову, ми називалися промислово-аграрна, але чітко ми повинні розуміти, якщо ми відділимо від промисловості випуск електроенергії, де дає одна електростанція, то ми являємося аграрно-промислова область, який без електроенергії буде доля галузі аграрного сектора 60%. Микола Дерекот наголошує, сьогодні головна проблема для області – це зайнятість сільського населення. Адже велику кількість господарств змінили нечисленні крупні підприємства, неспроможні сьогодні забезпечити роботою всіх або хоч більшість селян. Саме тому залучення інвестицій у сільське господарство, розвиток виробництва і торгівлі на селі для нашої області є стратегічним завданням. 90 тисяч гектарів землі, про які сьогодні ми вже говорили, розгоралися, це знову ж таки додаткові робочі місця. І тих 60 з лишнім проєктів інвестиційних, які передані були зараз до Європи, запрошенням приходити сюди з інвестиціями, вони також дійсно є перспективними. І однозначно це призведе до того, що підуть сьогодні додаткові інвестиції, це призведе до нових робочих місць. Отже, програма соціально-економічного розвитку Хмельниччини на 2011-й прийнята. За нею область житиме до кінця року, коли, як запевнив голова обласної ради Микола Дерекот, обранці затверджуватимуть вже новий аналогічний документ одночасно із бюджетом 2012. Анна Чешук, Іван Мовчан, Подільська панорама.